Доброго вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. У Настасові Тернопільського району відзначили День поля. Восьмий міжобласний фестиваль «Братина» зібрав близько 500 учасників творчо-мистецьких колективів. Рейсовий автобус із 26 пасажирами перекинувся у Теребовлянському районі. Аграрний форум, присвячений Дню поля, провели у Настасові Тернопільського району. Організатори Дня поля подякували присутнім за те, що долучились до святкувань. Ділові партнери корпорації «Агропродсервіс» розповіли гостям про свою продукцію на сільськогосподарському ринку. Учасники заходу оглянули сорти зернових культур на демонстраційних полях. Крім того, на святі аграріям продемонстрували можливості потужних тракторів та комбайнів, які готові до жнив. А про нові ініціативи та реформування аграрного сектору розповів керівник краю Валентин Хоптян. Вже починають жовтіти хліба, особливо ця зима пшениця. Ми бачимо, що вже дозріває сьогодні ріпак. Хочу сказати, що в області сьогодні проводиться велика робота сьогодні. Сьогодні аграрії всі готуються серйозно. Ще раз йде підготовка техніки, ще раз переглядаємо з тим, щоб вийти в поле і щоб ми могли якісно, вчасно, без втрат зібрати хліб. Бажаємо вам усього, хто працює на землі, миру, здоров'я, щастя, високих, гарних врожаїв і безмарного неба в період жнивної кампанії. Подібні заходи вже стали доброю школою передового досвіду, нагодою для підбирання підсумків та демонстрування досягнень хліборобської праці аграріїв нашого краю. Передусім це виробництво високоякісних і за доступними цінами для населення продуктів харчування, забезпечення продовольчої безпеки держави, запровадження новітніх високорентабельних технологій в аграрній галузі, вихід нашої продукції з вами на світові ринки. Валове виробництво зерна на Тернопільщині за останні роки збільшилось двічі. Левову частку у сільському господарстві займає вирощування зернових – пшениці, ячменю та кукурудзи. Урожайність склала вже в минулому році 46,5 центра з гектара. Це в господарствах. Це не так, як дехто рахує урожай дядька на городі і каже, що там втричі вирощують більший урожай. Це далеко не так, тому що там, звичайно, і технології не можна такі зробити, як це сьогодні в ведучих господарствах області. Сказати, що це вже все потолок, мабуть, це ні, тому що якраз врожай в кращих господарствах області є яскравим підтвердженням того, що ми можемо збирати сьогодні вже і за 90 центрів пшениці, а на окремих площах ми вже збирали рекордні врожаї, це по 102 центри озимої пшениці з кожного гектара, по 120 центерів в сухому зерні – це кукурудзи. І думаю, що над цим ми далі будемо працювати. Верховна Рада України на 6-й сесії 19 червня 2013 року не підтримала надання Чорткову статусу міста обласного значення. За проєкт постанови проголосували лише 155 депутатів. Кому не вигідний Чортків як місто обласного значення, обговорювали сьогодні у Тернопільському прес-клубі. Напередодні адміністративно-територіальної реформи Чортків, ймовірно, стане одним із трьох разом із Кременцем та Бережанами основних районних центрів Тернопільщини. Саме тому це місто першим рекомендували на підвищення у статусі. Міську, району та обласні сесії законопроект пройшов без перешкод ще минулоріч. Статус міста обласного значення, як вже сказав пан мер, дасть можливість, каже, майже 3 рази збільшити дохідну частину за рахунок тих відрахувань, які залишатимуться в безпосередньому бюджеті даного місцевого органу самоврядування. Але, відповідно, були два варіанти, як до цієї питання підійти. Питання підходить або комплексно, тобто зразу пропонувати 3 міста одночасно виносити на сесію Верховної Ради, або виносити по кожному місту окремо. Відповідно, я був прихильник, щоб виносити кожне місто окремо. Чому? Тому що в практиці ще не було жодного, щоб зразу 3 міста від однієї області мало позитивне рішення під час голосування в стінах парламенту. Чортків є другим за чисельністю в області. Нині в місті проживає 30 тисяч осіб. У Чорткові розвинута мережа соціально-культурних, медичних та освітніх закладів. Також тут діє багато промислових підприємств.
тож надання місту нового статусу – поступ у розвиток краю. Прийняття статусу Чорткова, а згодом і Бережан і Кремень – це буде першим етапом підготовки області до такої комплексної реформи. І мало того, ми хотіли підготувати і підготували такі пропозиції на Верховну Раду і на Президента, на Кабмін. Тобто своє бачення, як повинна область жити далі. Але основою цієї концепції, цих пропозицій було перше – це неодмінне збереження території Тернопільської області як самостійного суб'єкта повноважень в структурі української держави. Це висхідне наше положення. Міський голова Чорткова Михайло Вербіцький запевняє, у нових повноваженнях на Чортків чекає багато змін. Чортків – це був основною, би так сказати, опорою області щодо розвитку харчової промисловості. Сам більше був в Чорткові. І ось сьогодні можна відновити. Сьогодні ще є можливість відновити. Але йому треба дати поштовх. Тобто міська рада повинна мати якісь оборотні кошти, що треба залучати якось. Сьогодні, ну що, ти договорити з інвестором, любим, коли ти знаєш, що для того, щоб це вирішити, треба трошки пошти. З районної ради, обласної ради і поїхав. На наступній 7-й сесії Верховної Ради цей законопроект знову винесуть на голосування. Сучасний центр надання адміністративних послуг працює у Тернополі понад 2 місяці. Послугами уже скористалися більше 2000 громадян. Досвідом перших місяців роботи працівники установи ділилися з нашими кореспондентами. Щоб було зручніше добиратися, центр надання адміністративних послуг розміщений у центрі міста біля зупинки громадського транспорту. Працюють тут без обідньої перерви двічі на тиждень, приймають до 20-ї години. Зустрічає та допомагає відвідувачам зареєструватися в електронну чергу адміністратор Лілія Кузик. На терміналі у нас знаходиться 3 зали. Позначені зал адміністративних послуг, зал документів дозвільного характеру і зал неадміністративних послуг. Коли людина обирає потрібний їй зал, там висвітлюється або виконавчі органи Тернопільської міської ради, або служби, які надають дозволи підприємцям на діяльність. Людина обирає потрібну їй категорію, висвітлюється перелік послуг. Після того з'являється інформаційна картка. Якщо людина переглядає інформаційну картку, їй ця послуга підходить, вона тисне кнопочку «Зареєструватися», підтверджуючи номер в черзі, у неї з'являється талончик з номером черги. Відповідно до цього номеру черги на табло висвітлюється черга і бачите, в 20-те віконечко можна підходити і отримувати послугу. В установі є 3 відділи, де надають послуги та єдиний дозвільний центр. Перелік послуг великий та, як показує досвід, найактуальніші земельні та житлові питання, а також видача документів дозвільного характеру. В основному я приймаю документи стосовно земельних питань. Це надання дозволу на складання проекту землеустрою, затвердження проекту землеустрою, надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки, надання дозволу на складання технічної документації, на затвердження технічної документації, поновлення договору оренди, укладання договору оренди та багато інших. В перспективі ми плануємо ще розширювати перелік адміністративних послуг. Ми хочемо залучити сюди органи виконавчої влади, оскільки така практика в нас існує вже щодо видачі документів дозвільного характеру. Ми хочемо її поширити на всі види послуг. Про ефективність роботи центру надання адміністративних послуг ми запитали у відвідувачів. Черг на затримок немає, все відбувається згідно талончика, ну, взагалі досить непогано. Близько 500 учасників творчо-мистецьких колективів Тернопільщини, Рівненщини, Хмельниччини, Київщини та Донеччини зібрав цьогорічний 8-й міжобласний мистецько-краєзнавчий фестиваль «Братина», що відбувся у селі Стіжок Шумського району. Наметове містечко народних майстрів, смачні наїдки української кухні, велична краса лісів. Про це у наступному сюжеті. Князь Данило Галицький та князівна Гримислава ніби постали з величного минулого. Стукіт кузні і гончарського приладдя, люди у вишиванках біля підніжжя гори Трійця. Відбувши святкове богослужіння, селяни ярмаркують. Зелені свята. Це величний Данилів град. Все майже, як у 13 столітті. Прямо перед нами Данилів град. Це одна з 4 фортець, які не подужав взяти Батий в 1241 році. І в 775-ту річницю цієї героїчної оборони була фактично відновлена традиція. Справа в тому, що кожного року до 1939-го тут відбувалися великі ярмарки і відбувалися богослужіння в храмі Святої Трійці.
Чого тільки немає у наметовому містечку народних майстрів. Глиняний посуд, вироби з дерева і металу, вишивка, бісер, картини на деревині. Ганна Мельничук з Івано-Франківської області привезла бринзу. Бринзу готують, їдять з кулешою, з баножем кусуським. Можна теж їсти з картоплею гарячою. І з кавою дуже сирні коники смачні. На весілля в нас дають сирні коники, в тарілки ставлять. І перед Пасхою дають дітям конфети і коники сирні. Це дуже давна гуцульська традиція. А місцева майстриня Ганна Тимчук готує смачні солодкі ласощі. Господиня ділиться улюбленим рецептом. Береться пачечка масла, стакан води, два стакани муки. Все заварюється. Тоді схолоджується і вибивається 7 яєць. Тільки по одненькому. Макітрі, одне розтерла з тістом, тоді знову по одненькому. І все, і випікаєш собі якої хоч форми. Біля коваля із Вишнівця Андрія Бурковського завжди людно. Хтось прийшов подивитися на те, як майстер працює на обладнанні із столітнього міха, виковує вироби. Жіноча частина глядачів найбільше зупиняється біля металевих троянд. Жінки люблять більш традиційні, але вони, коли бачать металеві, то теж не встоюють. Неподалік від сцени готуються до виступів творчі колективи. Та я підростати до школи ходити, хай мене учитель грамоти учить. А в тебе я рима, дура голова, тільки в твоїй голові, ой, рима. Вечора прихожого аж до ранку вишивала вишивала дівчина, вишивала, чорною і червоною нитку брала. Тріо бандуристок із Білої Тернопільського району – рідні сестри Христина, Богуслава та Марія Простак. Ми приїхали перші і нам дуже сподобалося, як тільки зразу нас прийняли. Організація дуже хороша, надіюся, і будуть сприймати нас теж добре. Фестиваль розпочали вітальні слова духовенства, керівництва обласної та районної державних адміністрацій. Мені видається, що фестиваль розростається, фестиваль збільшується. І якщо дасть Бог нам всім разом дожити до 9-го фестивалю, до 10-го, то ми будемо намагатися зробити, щоб він отримав статус загальноукраїнського. Щоб це було не просто за своєю суттю загальноукраїнське, але вже і за визнанням держави. В першу чергу це влада докладається. Останні декілька років, звичайно, починають докладатися вже спонсори до цього фестивалю. Через сцену проходить не менше 500 учасників, в основному завжди більше, багато колективів, які з'їжджаються зі всієї України. Також напередодні цього фестивалю відбувається конкурс сучасної співної поезії «Гримислава». Там талановита молодь має можливість показати себе, адже це є схід з малої сцени і на велику сцену, тому що лауреати цього конкурсу сьогодні будуть виступати на цій великій сцені на Братині. До пізнього вечора не стихала пісня «Братини». І музика гір величного Данилівграду ще довго відлунюватиме у душах його жителів. «Я серед вас». Фотоальбом під такою назвою репрезентували на зелені свята у Тернопільській картинній галереї Богдан Хаварівський та Олег Снітовський. Завітав і винуватець заходу народний художник України, який входить до сотні найвидатніших геніїв сучасності – наш земляк Іван Марчук. Таку кількість відомих художників і митців рідко доводиться зустрічати одночасно. У картинній галереї – людно. Увага більшості присутніх прикута до світлин, розвішаних по всьому залу. Ці фотографії тільки у меншому форматі роботи тернопільського журналіста Олега Снітовського увійшли до фотоальбому про Івана Марчука. Коли в архіві 10 років тому назад з'явилася виставка «Марчук і тернополяни», то вперше Іван сказав, було б добре, якби таку зробити книжку світлин. Дуже цікава річ. Ви знаєте, картини, десь каталоги розкупують спеціалісти, художники, а цікавляться світлинами, а він там дійсно серед простих людей. Я не знав людини, яка так любить свою малу вітчизну, яка так любить свою москалівку. Яка мета була? Показати, Івана Степановича серед нас, і назва про це говорить. Я серед вас.
Тобто, я є, я серед вас. Хотілося, щоб, знаєте, якась була енергетика добра, позитивна з кожної сторінки, з кожної світлини, яка там є. Їх небагато, немало, понад 450 фотографій. І люди приносили, і з архівних документів, матеріалів багато, Богдан Васильович фотографував більшість, так. Дещо я там їздив по Москалівку і по Тернополю ми ходили. Саме наша мальовнича Лановеччина подарувала світові такого генія. Із ткацьких візерунків його батька, переплетених гіль подільських лісів, пахучих трав і сіножатий Тернопілля, він створив власний напрям у живописі – плюнтанизм. Яєзм, що означає «я є», каже Іван Марчук, і це його життєве кредо. Під такою назвою киянин Олександр Климчук випустив біографічну книжку про художника. Нині ж данину митцю складають його товариші і земляки. Адже де б не був художник, його серце завжди тут. Я зараз є серед вас. Я серед вас. Тернопільщина – моя батьківщина. І я її послухав. Всі матеріали, які зібрані в альбомі, це я з вами. Як кажуть мої друзі Богдан Хаворівський, Олег Снітовський, вони зробили дивовижну річ. Просто працювали, як несамовиті. Так багато часу. Розібратися стільки матеріалу, зібрати. Ну, Хаворівський років 20 мене фотографує всюди. Я вже відмахуюся від нього, він це робить. Я навіть не думав, може він не думав, що все це колись війде у цю книгу. Я є такий самий в душі, я йду своїм, як він каже, кожен йде своїм шляхом творчим. Я йду своїм шляхом, але мені близьке те, що він каже, де я читаю, де бачу публікації за нього, його вислови, його поняття, його сприйняття світу. Я бачу його твори, які також промовляють те, що я також відчуваю. Захід відбувся за участю представників влади. Просто закохався в його твори, картини. Ну, це маестро від малярства, від Бога. І я хотів би сказати, що дійсно є чому повчитись. Не буду роздавати ніяких обіцянок, знаючи те, що сьогодні представляє не тільки владу, а й благодійний фонд «Галичина Волині». Художники – це особливі люди, які бачать світ зовсім по-інакшому. І вони повинні бути в суспільстві. Хоча зараз такий світ цинічний і прагматичний, все більше люди оцінюють в якимось грошових одиницях той світ, який його оточує. Але призначення художника – це показувати, що світ не такий. Світ дуже багатошаровий, багатогранний. Він наповнений певними емоціями, почуттями. І ті емоції, почуття повинні перетворювати людину з робота на ту високодуховну, висококультурну, моральну особистість. У фотоальбомі обсягом 200 сторінок вмішано усі світлини, пов'язані із рідним краєм Івана Марчука. Фотографії з різних періодів його життя, дитинства, молодості та інші. Деякі з них надруковані у цій книжці вперше. І далі до теми спортивної. Вони грали у міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шашки, дартс, рухливі ігри. Найсильніші, найспритніші, найточніші, найкмітливіші і найорганізованіші. Поважні і юні демонстрували вміння під час традиційних змагань газовиків. Цього року 28-ма спартакіада працівників газового господарства та 9-та спартакіада серед дітей, майбутні олімпійці серед нас – проходили разом. Чи сприяли родинні змагання поліпшенню спортивних результатів – Валентина Павлишин. 12-річний Тарас Резняк з Підгайців здобув перемогу в змаганнях легкоатлетів. Буду намагатися, старатися, щоб бути першим, бути самим скорішим, самим спортнішим. Поступати буду, звичайно, на біегонату, щоб виграти. Буду старатися. Серед хлопців його віку Тарас найспритніший. Зараз він бере участь у змаганнях, що називаються «Рухливі ігри». Тато дає настанови. Роман Резняк – багаторазовий призер всеукраїнських змагань. Він ще раз підтвердив титул найсильнішого газовика в області серед працівників вагою понад 90 кілограмів. Виграв перше місце, почуваюся нормально. Перше місце з гірьового спорту? Ні, армесленого. Легко бути найсильніше? Я би не сказав, що легко. Треба тренуватися і щось буде з того. Досвід, вже купа років їздимо, досвід. У багатьох родинах панує спортивний дух. Якщо працівники ведуть правильний спосіб життя, це зміцнює здоров'я і підвищує працездатність. 28 років, як ми розпочали, скільки вже людей із того періоду часу перейшло через те горнило наших спортивних змагань. Тому що тільки на сьогоднішній день 180 дорослих і 80 дітей. І так, врахуйте, кожен рік це все є, це велике свято, це велике дійство. І як ви
ви задали питання, а як в праці, повірте, те, що вони сьогодні тут, це тільки праці допомагає. Це їх об'єднує. Це їх об'єднує як друзів, як колег, як друзів по роботі. До слова, Олег Караванський – найлучніший серед керівників газових господарств краю. Він переміг у змаганнях з дартсу. У спортзалі Великогаївської школи змагаються волейболісти, на стадіоні – футболісти. Змагання газовиків – неабияка подія для місцевих дітлахів. Своїм прикладом спортсмени-аматори надихають глядачів на заняття фізкультурою, а глядачі – спортсменів до перемоги. Можна, наприклад, навчитися, як грають. Багато цікавого побачити. Подивитися футбол, вболівати. За кого, власне, вболіваєте? Чортків. А чому за Чортків? Ну, як ніби як найліпше зараз грають. Це дійсно на практиці реалізація соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича. А в обласній державній адміністрації на чолі з Хоптяновим Антоновичем дуже велика увага сьогодні фізичному вихованню, культурі, спорту віддається. Ви знаєте, що Україна має досвід проведення змагань вищого рівня, класу, з чемпіонатів світу, Європи і таке все інше. Але от сьогоднішнє дійство – це якраз говорить про те, що не тільки ми опікуємося спортом великих досягнень, а коли задіяно багато молоді, дітей, онуків, вже ви чули сьогодні, а Тернопільгазу 65 років, це говорить про сталість, стабільність колективу, його традиції, культурні, спортивні, духовні традиції. Ну і безумовно, дяка сьогодні керівнику цього підприємства. Перемога на обласній спартакіаді – шлях до всеукраїнських змагань. За кожне досягнення гравці отримують грошову винагороду. В останні роки серед призерів – команда Козівського управління. Загальнокомандне друге місце. Дали грошову премію. Яку? Ой, я не пам'ятаю, ну, напевне, 3000. Може, і більше. Вже не пам'ятаю. Солідно. А на що витратили? Поділили. Відсвяткували. Те, що залишилося, поділили на команду. Цього року у загальному заліку команда «Козови» перемогла у спартакіаді працівників газових господарств. Серед дітей лідером стала команда з «Баража». У Теребовлянському районі перекинувся рейсовий автобус, який перевозив 26 пасажирів. Троє з них постраждали. Детальніше у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. На автодорозі поблизу села Варваринці Теребовлянського району перекинувся рейсовий автобус. У салоні перебувало 26 пасажирів. Трьох із них довелося шпиталізувати. На автодорозі Івано-Франківськ-Буча-Тернопіль поблизу села Варваринці Теребовлянського району водій вантажного автомобіля «Рено» допустив створення аварійної ситуації, в результаті якої водій автобуса, щоб уникнути зіткнення, допустив з'їзд в кювет. Попередньо встановлено, що водій автобуса марки «БАЗ» намагався обігнати вантажівку, що рухалася попереду. Фура раптово почала повертати ліворуч на автозаправку. Аби уникнути зіткнення, водій автобуса виїхав на узбіччя, де з'їхав у кювет. Внаслідок такого маневру автобус перекинувся на бік. В результаті даної автопригоди з місця події каретою швидкої допомоги троє пасажирів, які знаходились в автобусі, були доставлені в Теребовлянську центральну районну лікарню. Слідчі з'ясовують усі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди. І на завершення про позитивне. Коли на дворі спекотно, якомога швидше хочеться зануритись у воду. Чому б не перетворити це на веселу гру, поміркувала молодь цими вихідними і організувала велику водяну битву. Про переможців битви і водяну зброю дивимось далі. Близько 30 молодих людей практично одночасно з'являються біля фонтана «Квітка Терену». В руках у них різнокольорові кульки, пластмасові пляшки, відра. Поки перехожі допитливо озираються, учасники заряджають зброю водою з фонтана. Білі і кольорові, а такі назви команд, займають позиції і за командою ведучого велика битва починається. Це лише на перший погляд здається, що команди грають, як їм заманеться. Насправді ж тут діють строгі правила. Перехожих і фотографів не обливати, на фонтан не залазити, алкоголю не вживати. Про всяк випадок, в організаторів є аптечка. На щастя, ніхто не постраждав. Було дуже весело. Так перші набігають і неочікувано кидають шарики. Дуже класно. Судді визначають переможця.
Ні, не найсухішого, а наймокрішого учасника водяної битви. В рамках до Дня молоді, в нас зараз проводиться в Тернополі тиждень молоді, ми вирішили, молодіжна організація «Мій шлях», провести таку розважальний флешмоб для жителів, дітей Тернополя. Щоб купалися сьогодні, чудова жарка погода, щоб всі трошки змочилися. Ми організовуємо це свято, щоб зробити приємне дітям, щоб зробити організацію, розвинутись в цьому плані і робити все для того, щоб всім людям, і в тому числі дітям, всі розуміли те, що не тільки можна проводити час, а можна і проводити час з радістю. Переможці флешмобу отримали квитки у кіно та флешку від спонсорів. Нехай і для вас це літо залишить такі яскраві позитивні спогади. А на цьому я з вами прощаюся і побачимося у наступних випусках «Вістей».